Заметені снігом, у змагальних костюмах, падають знесилені після фінішу. Саме такими ми звикли бачити їх. Але знаємо напевно, що біатлоністки, вони ще й красуні. За це дякуємо тим, хто вигадав Інстаграм. Отже, минулоріч ми проводили опитування, де глядачі Старгород Спорт обирали найпривабливішу, на їх думку, біатлоністку. І, як виявилося, ви бажаєте подібного опитування і у цьому сезоні. Що ж, ваше право, починаємо! Ви у коментарях до цього відео ставите своїх фавориток на перше, друге та третє місця. Відповідно, біатлоністка на першій позиції отримує 3 бали, на другій позиції 2 бали і на третій позиції 1 бал. Таким чином, 2 тижні на голосування, потім ми усі ці бали збираємо та плюсуємо. І, відповідно, та з дівчат, яка набере балів найбільше, стане найкрасивішою біатлоністкою 2021. Далі ми пропонуємо подивитися на претенденток на це звання. Зрозуміло, що всіх біатлоністок в це відео ми вмістити не можемо. Але ви можете голосувати за будь-яку зі спортсменок, які у цьому сезоні стартували на Кубку світу з біатлону. А для початку пропонуємо подивитися на нашу минулорічну квіткову церемонію. Цьогорічна тріумфаторка загального заліку Тіріль Екгоф у минулорічному конкурсі краси на Старгород Спорт стала тільки 6-ю. Підозрюю, що у цьому сезоні у норвезької красуні є шанси поліпшити своє становище. На один голос більше за Екгоф у попередньому конкурсі отримала Пауліна Фіалкова. Словацька біатлоністка перехворіла на коронавірус на старті сезону, і це вплинуло на її виступи на біатлонних трасах. Добре, що на красі дівчини хвороба точно не позначилася. У кроці від подіуму 2020 зупинилася чеська зірочка Маркета Давідова. Красуня не була аж надто переконливою своїми результатами у сезоні. Як щодо переконливості фото в Інстаграм, слово за вами у коментарях. Бронзова медаль конкурсу «Найкрасивіша біатлоністка 2020» дісталась представниці Естонії Регінні Ойя, яка і загалом минулий сезон, як для естонської команди, провела доволі яскраво. А от у цьому не вражала. Чи вплине це на її позицію у нашому рейтинзі, дізнаємося за 2 тижні. Цілком очікувано, що минулорічний подіум найкрасивіших біатлоністок не обійшовся без українських спортсменок. Срібло було у Юлії Джими, красуні та лідерки нашої команди. Ну а найкрасивішою біатлоністкою 2020 глядачі Старгород Спорт обрали Доротею Вірер. Тогорічну ж володарку великого кришталевого глобусу. Хоч Дора і здала цьогоріч у загальному заліку Кубка світу, на Старгород Спорт вона лишається серед фавориток у боротьбі за звання найкрасивішої біатлоністки. Така була ваша топ-шістка минулоріч. За кожну з цих біатлоністок, звісно, що можна віддавати свій голос і у цьому сезоні. Так точно, як і за українських біатлоністок, про яких ми згадаємо, але швиденько, бо вони і так мають перевагу завдяки співвітчизникам. Дар'я Блажко цьогоріч привернула увагу українських вболівальників якісними результатами. До цього екс-білоруська причарувала вивченням української мови. Олена Підгрушна традиційно багато сезонів у серцях кожного українського вболівальника. Анастасія Меркушина мала багато змагальних питань у цьому сезоні, тож можна підтримати дівчину голосами у міжсезонні. Валентина Симиренко, яким би важким не був цей сезон для неї, вже давно стала легендою нашого спорту і свою армію шанувальників має. Те ж саме можна сказати і про Віту Симиренко. Сподіваємось, що наступного сезону сестри повернуться на топовий рівень, а гарний результат у нашому конкурсі їм допоможе у цьому. Катерина Бех у нинішньому сезоні очок на Кубку світу так і не змогла набрати, та й сезон закінчила достроково через травму. Проте я впевнений, що свої бали у голосуванні за найпривабливішу біатлоністку, наймолодша з українок на Кубку світу, точно набере. Оскільки всіх біатлоністок, які стартували на Кубку світу, в одному відео ми вмістити не можемо, ви можете переглянути наші минулорічні відео за тих дівчат, які з них не закінчили кар'єру і виступали на Кубку світу, ви також можете голосувати. Ну а у сьогоднішньому відео спробуємо приділити більше уваги тим дівчатам, яких минулоріч не згадували. Ліза Тереза Гаузер – одна з головних несподіванок сезону, що минув. Частіше за фото з медалями на її сторінці можна зустріти лише фото з пляшкою пива. Ймовірно, Гаузер має рекламний контракт із цим виробником. А от публікувати фото у спідньому або з пляжів австрійська красуня собі не дозволяє. На відміну від представниці збірної Білорусі Єлени Кручинкіної, вболівальникам біатлону є чому зазирнути на її сторінку і побачити там типову сторінку білорусько-російської дівчини. На сторінці у Німкені Яніни Геттікс поміж фото зі змагань можна знайти її улюбленця Кошеня –
Як не змагання, то тренування, гвинтівку, але якщо сильно пошукати, можна знайти і фото з відпочинку. Ганна Сола також не проти фото з кашаням викласти на своїй сторінці. Окрім того, білоруська спортсменка може і вийти в поле з конем, і медаль чемпіонату світу сенсаційно виграти, а можливо і на Старгород Спорт сенсацію створить. Від кошенят до цуциків переходимо разом із Еммою Ландер. Канадська біатлоністка знає, як привернути увагу чоловіків. І судячи з її сторінки, вже впоралась зі своїм завданням. Чи не кожне друге фото її разом зі співвітчизником, біатлоністом Крістіаном Гоу. Ванеса Гінс ледь не з кожного свого фото чарує своїх прихильників неймовірною посмішкою. Тож ми вже готові підраховувати голоси, скількох їй вдалося причарувати. Дуже мила норвезька дівчина Іда Лієн поки лиш бореться за те, щоб потрапити до топ-четвірки своєї національної команди. Але вже прямо зараз може складати конкуренцію в боротьбі за звання найпривабливішої. Євгенія Павлова з Росії, окрім фото зі змагань, пропонує своїм підписникам подивитися на її тату на руці і частково тату на грудях. Подобається? Голосуйте! Молодша із сестер Шевальє Хлоя представляє французьку команду у нашій підбірці. Мила дівчина поки далека від того, щоб бути лідеркою своєї команди у перегонах, а от у нашому конкурсі цілком. Люція Харватова із Чехії – доволі незбалансована спортсменка, якщо говорити про стрільбу та швидкість на змаганнях. А от на її сторінці усе в балансі. Фото у сукні, будь ласка, світлину з пляжу до вашої уваги. Тулі Томінга стала найкращою з естонок у сезоні, що минув. У нашому конкурсі минулорічна робила галасу її краянки Регіна Ойя та Грете Гайм. Тулі також цілком по силах поборотися за найвищі позиції. Йоганна Талігярм – ще одна приваблива естонська біатлоністка. Тренуватися на снігу в коротких шортах та маєчці для неї не проблема. Повторити минулорічний бронзовий успіх на Старгород Спорт землячки Ої скоро побачимо. Анія Саболе з Латвії не набирала очок навіть на рівні Кубка IBU, але на старт Кубка світу виходила. Тож цілком на законних підставах може претендувати на перемогу на Старгород Спорт. Зачарувати може хоч краєвидами, хоч безпосередньо своєю красою. Завжди весела та розважлива Маріон Дайген теж з легкістю увірвалася до команди Німеччини на Кубку світу. Як легко та весело їй буде в боротьбі за титул найкрасивішої біатлоністки, залежить від вашого голосування. Традиційно для німкень завжди на позитиві Анна Вайдель. А традиційно для нашої добірки ледь не кожне друге фото на її сторінці з песиком, домашнім улюбленцем. Фото з відпочинку в купальнику також не диковинка для Вайдель. Стіна Нільсон, колишня шведська лижниця, важко дебютувала на Кубку IBU у біатлоні, але шансом проявити себе на Кубку світу скористалася значно краще. Як сприймуть її шанувальники краси біатлоністок, невдовзі дізнаємось. Джоан Рід має фото з цуциком на своїй сторінці в Інстаграм, тож майже автоматично потрапляє до нашої добірки. Втім, є на якій світлині попідглядати у Рід і без її домашнього улюбленця. Суві Мінкінен доводить, що після того, як Кайса Макаряйнен завершила професійну кар'єру, є кому представити збірну Фінляндії. Якщо не в перегонах, то в нашому конкурсі точно. Російська поки юніорка Анастасія Гарєєва встигла набрати залікові очки на Кубку світу цього сезону. Звісно, що має фото з песиком, ну і фото не для цуцика очей на її сторінці також присутні. Ірен Ларчнайдер намагається закріпитися в основі італійської команди. Чи може вона вже зараз конкурувати на рівних з Вірер та Вітоці у боротьбі за звання найкрасивішої біатлоністки світу, вирішувати вашим голосам. Ванесса Фогт – молода, талановита, приваблива біатлоністка з Німеччини. Цьогоріч стала переможницею заліку Кубка IBU і цілком по силах поборотися за найвищі позиції у рейтинзі найкрасивіших на Старгород Спорт. Алла Єленко – колишня українка, що представляє збірну Молдови. Сторінки в Інстаграм веде не особливо активно, тому з собакою фото не знайшли. Але з козлятком цілком підходить на заміну, тож можете голосувати і за Аллу, звісно. Єлизавета Бєльченко – одна з небагатьох біатлоністок, зайшовши до якої не одразу здогадається, що вона біатлоністка. Можна припустити, що модель або дроворуб. Якщо Бєльченко вам до вподоби, віддавайте за неї голоси у коментарях до відео. Як і за будь-яку з інших біатлоністок, які виходили на старт Кубка світу у цьому сезоні.
Подивитися на інших дівчат ви можете у наших минулорічних відео, або ж самі пошукати сторінки спортсменок в інстаграмі. Якщо ж такої потреби немає, уже прямо зараз можете писати у коментарях свою топ-трійку найкрасивіших біатлоністок. Підсумки голосування за 2 тижні. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на Старгород Спорт, щоб дізнатися, власне, підсумки голосування і хто ж таки стане найкрасивішою біатлоністкою 2021 за версією глядачів нашого каналу. І останній раз нагадую правила нашого голосування. Ви у коментарях до цього відео вказуєте свою трійку фавориток. Дівчина на першій позиції отримає 3 бали, на другій – 2, на третій позиції – 1 бал. Потім бали усіх глядачів сумуються, і хто набере найбільше, та й стане найкрасивішою біатлоністкою. Все дуже просто, тож скоро побачимось. Бувайте!